Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема дня». Сьогодні говоримо про соціальну адаптацію сонячної молоді. В студії для вас сьогодні працює Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Тему сьогодні нам будуть розкривати гості нашої студії. Отож, знайомтесь, в нашій студії сьогодні Вікторія Ліщук, вчитель-реабілітолог Центру соціальної реабілітації «Школа життя». Доброго дня. Доброго вечора. Та пані Антоніна Корчинська, директор Центру реабілітації «Родинний затишок». Рада вас сьогодні у цій студії вітати. Нашим телеглядачам я хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви також можете долучитись до нашої розмови за телефонами, які будете бачити на своїх екранах, або у соцмережі Facebook. Ставте свої питання під трансляцією, і ми їх озвучимо нашим спікерам у прямому ефірі. Отож, починаємо. На початок я би хотіла, пані Вікторія, пані Антоніна, аби ми все ж таки зруйнували ті стереотипи, які склалися в нас про сонячних дітей, сонячних людей, про ці стереотипи, які нав'язало нам, можна так сказати, радянське минуле. Отож, познайомте нас з ними, які вони, пані Антоніна. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Мені сьогодні дуже приємно бути в цьому залі і підтримати саме дітей сонця. Адже діти сонця – це такі ж самі діти, як звичайні діти. І такі ж самі люди. І можна їх назвати ще діти, не тільки діти сонця, а золоті діти. І сьогодні день, як вони відзначають свій день, сьогодні дуже гарно світило сонце. Ми в своєму закладі проводили прекрасний захід. І ці діти зовсім, абсолютно зовсім нічим не відрізняються від здорових людей. Хотілося б зауважити цим людям, які їдуть в тролейбусі, в автобусі, в магазинах, просто перехожих, які йдуть по дорозі, щоб вони, коли зустрінуть дітей сонця, щоб вони їм просто посміхнулися. Адже посмішка їх настільки підтримує. Це діти, які не мають агресії. Вони дуже добрі, вони несуть добро, вони толерантні. І стільки років працюючи з такими дітьми, я вже замітила, що саме діти, які виховуються в сім'ях, які мають любов батьків, обох батьків, де є батько, де є мати, вони просто сяють цією любов'ю, вони віддають свою любов іншим людям, з якими вони йдуть на пересічні. В нашому закладі таких дітей є більше 10. Ви знаєте, з ними дуже легко працювати. Це діти, якщо з ними займатися, вони вміють дуже гарно танцювати. І вже два рази ми їх відвозили на танці в Народну Республіку Польщі. Ми займали перші місця. Ви знаєте, коли везеш таких дітей дорогою, вони радіють кожній травинці, кожному листочку. Вони дивляться, як цвіте квіточка, як падає дощик. Ми вже втомилися, ми вже хочемо спати, ці діти, вони радіють всьому. Тому що раніше, коли не було таких центрів, ці діти були закриті в чотирьох стінах. І завдячуючи міській владі, ми сьогодні в нашому місті маємо два центри. Це центр реабілітації «Школа життя» до 18 років, і після 18 років центр реабілітації родини затишок. Майже немає в жодному місці таких умов, щоб так діти були забезпечені цими умовами. Є в нас дитячі садочки, де ці діти зараз перебувають. І дуже би хотілося звернутися до тих батьків, які бояться віддати в соціум дітей, які соромляться своїх дітей. Ви знаєте, коли народилася в мене донька, мені теж було страшно, тому що відвернулися подруги, відвернулася рідня, і мені було так страшно, і я гуляла тільки вночі своєю дитиною, і потім я згадала ці слова Ліни Костенко, а жити треба, якось треба жити, у цьому досвід, витримка і гарт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Я перекреслила все, що було в житті, і віддала все життя своїй доньці, і так я раджу кожній мамі, візьміть свою дитинку за руку, підіть з ним на площадку, де граються звичайні здорові діти, адже це діти звичайні, вони зовсім нічим не відрізняються від здорових дітей, в них просто різні хромосоми. І роблячи оті всі різноманітні заходи, ми їздимо з ними по різних місцях, ми їздимо по святих місцях, ми їздимо по екскурсіях, і ми бачимо, як оці діти радіють життю, вони вчать нас жити. Навчаючи їх, ми вчимося самі, адже ми дуже багато цього не знаємо, ми відкриваємо світ, від них. Ми бачимо те, що ми раніше не бачили. Ми любимо життя, ми прагнемо до життя. І ви знаєте, в мене в закладі працюють молоді люди, зовсім молоді дівчата, хлопці, які раніше ніколи не стикалися з такими
проблемами, вони не бачили таких дітей. Яке гарне відношення. Ми співпрацюємо дуже гарно з Хмельницькою гуманітарно-педагогічною академією, до нас приходять студенти. Раніше, коли ловили отак за руку дітей, зараз ловлять за руку, дружба між нами. Вони приносять нам подарунки. Ми проводимо різноманітні майстер-класи. До нас приходять всі конфесії релігії. В нас проходять служби, різні служби, і православні, і інші. Ми не відганяємо взагалі нікого. Дуже приємно, національний університет приходять студенти, і молодь, яка вже бачить, що є такі проблеми, вона ніколи не буде жорстокою. Тому що найцінніше в житті, напевно, це наше життя, людське життя. У вас молоді люди від 18 віком, так? Так, від 18 років. І по статистиці я раніше бачила, що діти сонця жили 25-28 років. Зараз дивлюся, коли є догляд, коли за дітьми доглядають. От я вже читаю, що є найстаршому вже 80 років. Вже немає ні мами, ні батька, їх доглядає родина. І найстаршому синдромом Дауна вже є 80 років. І коли ми їздили в Польщу на фестиваль, ви знаєте, як приємно, є такі люди, які згуртовують своїх дітей, які діти живуть в парах. Вони не народжують дітей, але я хотіла би сказати, що ми їм позаздрили, так як дітям сонця, напевно, здорові не вміють так любити, як вони вміють дотиком руки гарно триматись, як вони вміють обслуговувати, подати ту чашку кави, бутерброд, ви знаєте, це діти, яких потрібно дійсно любити, поважати, вони не винні. І, як сказав один філософ, що ці діти, вони не замовляли собі таке життя, так просто було даним Господом. І якщо росте, наприклад, на полі пшениця, то ми обов'язково в неї бачимо і маки, і ромашки, і там є будяк колючий, там є гарні квіти і є не дуже гарні. Тому так само серед людей. І сприйняття, ви знаєте, я настільки люблю цих хворих дітей, я коли в відпустці, я біжу на роботу, тому що я знаю, що вони мене там чекають. Ці діти вміють віддавати свою любов, просто без нічого. Вони люблять дорослих, вони цінують ту працю, яка є в нашому центрі. І коли заходять до нас там чи студенти, у нас дуже багато буває делегацій. Делегації з Індії, і Швеції, і з Норвегії, і всі з такими великими очима. І коли мені прийшлось побувати в Ізраїлі, дякуючи нашим благодійній організації Хесед-Бешт, то я замітила, що там, ви знаєте, там є центр одного напрямку. Наприклад, або тільки бісер в'яжуть, або тільки глиною займаються, або тільки свічки виливають. Ми перейняли весь досвід. Ми маємо європейський досвід. Наші діти займаються всім. Вони в'яжуть бісер, вони виливають свічки, вони місять глину, якісь ліплять різноманітні фігурки. Ну, вони роблять бутерброди, чай. Вони ліплять самі печиво, ми можемо їм спекти. У разі кризової ситуації в цьому році нам міський голова відкрили центр цілодобового догляду. Якщо, наприклад, захворіла мати і не буде кому залишити ту дитину, ми можемо на платній основі залишити її на цілодобовий догляд. Це взагалі, це вже нонсенс для нашого міста. Тому що раніше мама пішла на операцію, а дитину потрібно залишити одні. Чи дала сусідка їсти, чи не дала. Ми вже маємо таку послугу. Ми дуже пишаємося цим центром і ми радіємо, ми вдячні цим батькам, які не закрили сьогодні своїх дітей і водять до наш центр. І в такий центр, дякую, як школа Антоніна. Життя. А хотіла б ще надати слово пані Вікторії. Ви як вчитель-реабілітолог, який чітко знає, от як ці люди мислять, що ними керує. Прошу, познайомте також. Ви знаєте, що сонячні діти – це діти, які мають дивовижний, неповторний характер. Ну, я так коротко розкажу, зовнішній вигляд, бо деякі батьки не розуміють, що от з такими діточками треба мати особливий підхід до кожної дитини індивідуально, як звичайної дитини, так і для діток з особливими потребами. В них розкосі очі, широкі губи, кругла форма голови, вузький лоб, мочка вуха трошки зрощена, трохи укорочений мізинець. І вони, ці діти сонячні, не дарма їх так назвали, тому що вони лагідні,
той же час і слухняні, не так, і ви можете побачити, що цих дітей відрізняє і активність, і непосидючість, і безшкетництво теж є. І батьки повинні звернути увагу, що чим раніше вони займуться своєю дитиною, як от звичайних дітей, так і дітей з особливими потребами, і особливі дітки, і сонячні діти, і аутисти, і іншими нозологіями, до всіх потрібен мати підхід. Ви знаєте, що ці дітки, вони дуже веселі, важко зосереджують свою увагу на конкретних речах. Ну, вони дуже гарно люблять поїсти, і ці дітки ну, добре поспати люблять. І в той же час, якщо ми працюємо з такими дітками, починати з раннього дитинства, все в процесі гри повинно відбуватися. Однак з такою дитиною найголовніше, як я казала, підібрати підхід. І він дуже енергічна, ця дитина, і використовувати цю енергію в правильному руслі. Для цього, що йому побільше, наприклад, гратися в рухливі ігри, частіше бувати на вулиці, щоб дитина могла більше бігати. І ну, не повинні батьки більш контролювати цю дитину. І якщо дитина щось не зробила не так, як ну, відповідно, не потрібно його надто контролювати, забороняти багато речей. Дитина стане більш, от як одного разу енергія цього чада зменшиться, і тоді зможе батько чи мати більш контроль, більше зробити, ніж... Вони переростають. Да, бо він, негативізм зростає, і він буде впиратися, більше не слухатися батьків. І деякі зовсім... От зараз стало у нас таке суспільство, що до сонячних дітей вже стали краще відноситися, ніж було раніше. Вони... Дітки вже навіть можуть піти в звичайні садочки, звичайні школи. До речі, от я хотіла на цьому акцентувати. А у вас все ж таки діти більш такого раннього віку, так? Від 2 до 7. Тобто ваші випускники, вони вже йдуть в садочки і в школи. Який відсоток з них ходить саме вже просто в загальноосвітні заклади, не спеціалізовані? Зараз кажу, наш центр «Школа життя», до нас ходять різні дітки, не тільки діти сонячні, не тільки дітки аутисти. Є, в нас в школі є 7 поки що сонячних діток. У нас приходять всі діти, які отримують пенсію. Ми маємо пристосувати всіх діток до життя, навчити їх себе самообслуговувати, бо навчити їх і вміти їсти, і ходити в туалет, і вміти наприклад, якісь відповідні заняття виконувати. Наприклад, якщо дитинка не вміє, ми допомагаємо їй в цьому. І, звичайно, діти повинні, зараз я розкажу, скільки діток, повинні, от якщо ми даємо завдання, то повинні ці завдання закріплюватися і з батьками вдома. Тоді буде якийсь ефект в подальшому житті. У нас в тому році певна категорія дітей прийшли реабілітації і успішно інтегровані в дошкільні заклади. 4 дитини, загальноосвітні навчальні заклади, назвати які нам? Ні, не треба. І 4, 8 дітей пішли в дошкільні заклади, і 4 дітей в шкільні заклади. І ще в нас університет України 1 дитина пішла, і медичний коледж 2 дитини пішло. Це, от мене питання зараз виникає, наскільки взагалі важливо, щоб сонячні діти навчались саме серед звичайних дітей в загальноосвітніх закладах поруч? Як ви вважаєте? Я думаю, що діти, якщо сонячні діти чи іншої нозології, вони будуть спостерігати за звичайними дітками, будуть як
звертати увагу, ну, як кажуть, позитивне сприймається краще, ніж негативне. Ну, і вони будуть тягнутися, але ви знаєте, кожна дитина індивідуальна. От взагалі найважливіше – це подарувати от дитині, от якщо ми говоримо про сонячних дітей, в дитинстві достатньо кількість тепла, любові, ласки, турботи, і вони дуже, оці сонячні дітки, більш до своїх батьків дуже прив'язані. Взагалі цей момент потрібен, все ж таки відривати їх від батьків і соціалізувати максимально. Батьків обов'язково потрібно соціалізувати, тому що батьки закриваються ще більше, як діти. То якщо діти нам треба соціалізувати так, батьків спочатку. Більше ще діти, якщо відкриті, наприклад, піддаються соціалізації, то батька, з батьками працювати набагато більше. Приємно, що от зараз в школі життя є дівчинка, яка вчиться в університеті на юриста. Так. Мама все життя займається з самого дитинства, мама приклала дуже максимум зусиль. Не знаємо, вийде з неї юрист, не вийде, але по крайній мірі вона несе себе так весело. Високо, гарно. Ну, може, юрист з неї не стане, але вона вже буде більш пристосована до життя. А більшість, які мають, це ж не тільки діти сонця, в них обов'язково є розумова відсталість, то краще їх тримати у таких центрах, де в них була би радість, де в них було дитинство. Тому що якщо вони сидять на загальних парах, вони не знають навіть про що йде мова. От, ну, тут я також хочу з вами акцентувати. От, пані Антоніна, ви були за кордоном. Як там зустрічали сонячних діток наших? От саме цю молодь, яка приїхала. І чи поняття інклюзії, яке впроваджується зараз в Україні, воно дотично до того відношення, яке вже є в інших країнах? Ні, його не порівняти з нашим, тому що суспільство за кордоном, європейське суспільство, воно більш пристосовано. Вони, напевно, вже дуже багато років працюють над цими питаннями, тому що діти, сонячні діти, вони вільно ходять по місту, вони працюють. Ми от були в Швеції, дивилися, як діти з сонця працюють на логінспекції і подають на обіди там чай, каву, витирають столи. Вони працюють в кафе, вони миють підлогу, подають їжу. Але ви знаєте, вони працюють в приватних підприємствах. Якби, наприклад, в нашому зараз одному із закладів поставити, влаштувати дитину сонця, напевно, цей заклад би втратив всіх клієнтів. Тому що наші люди ще, напевно, не приспособлені. Потрібно більше подавати цієї інформації, показувати. В цьому році ми мали великий результат. Вже, тому що ми привели своїх дітей в міську раду, ми посадили їх в зеленій залі, ми показали їх депутатам, ми показали в сесійній залі. Взагалі в них були очі відкриті, діти не знають, що це таке, але вони трошки адаптуються. І коли їх бачать депутати, вони також їх ніколи, вони чули, вони знають, вони дивляться наші презентації. Але дуже добре, я би хотіла звернутися до всіх депутатів, прийдіть, подивіться. Їх не потрібно боятися, ними не потрібно брезгувати. Це звичайні люди, які хочуть жити, які хочуть бути серед людей, не хочуть бути серед суспільства, серед музики. До речі, оці діти, вони дуже люблять музику. І от в нас є зараз психолог, дякуючи міській владі, нам виділили в цьому році психолога. Коли займається психолог, грає музика, або органна музика, або класична, і оці індивідуальні заняття, коли проходять, наскільки воно піднімає оцю дитину, що вони вже й додому, вони вже діти своїх батьків навчають, що потрібно, не можна кричати, потрібно обув складати на місця, потрібно одяг складати так, як потрібно. І коли ми поводимо... зараз розвіюєте той стереотип, що ці діти повільно вчаться. Насправді, з ваших слів можна зробити висновок, що насправді це не так. Так, ми вже зробили, цей раз ми робили батьківські збори разом з нашими дітьми. Вони записують, вони мають кожен листочок, вони пишуть завдання. Даня, мама, може, цей листочок пом'яла, викинула. Діти прийшли, листочок відкрили і дали мамі завдання. Тому потрібно їх також... Пані Антоніна і пані Вікторі, так, ви хотіли щось додати? Да. Я хотіла сказати, що ну, вважається, що люди з синдромом Дауна не можуть ні вчитися, ну така думка існує, ні вчитися, ні працювати, ні домагатися успіхів. Але це неправда, бо серед дітей сонця дуже багато художників, от, акторів, спортсменів і педагогів. Навіть от, моделі є навіть модель, відомі, саме от, і... сонячна молодь така. До речі, от якщо в порівнянні брати у Сполучених Штатах Америки, є безліч вакансій, от, на які бажано ну, запрошують зазвичай от сонячну молодь. Чому? Тому що в них є оця скрупульозність, яка потрібна. Взагалі, чи молодь, яка зараз от, навчається в центрах, вона може конкурувати на ринку праці взагалі у нашому місті?
Я рахую, що не всі. Може, якщо є одиниці, і то я не можу назвати. Ті, які знаходяться в нашому центрі, ні. Немає. У нас дуже важка категорія цих дітей. А чому так склалося? Вони навіть не вони приходять в центр в супроводі своїх батьків, тому що напевно, що вони не привчені своїми батьками. Кожна мама, яка народила чи дитину сонця, чи дитину аутичну, бояться. Батьки роблять за них все самі. Тобто головна проблема адаптації дітей сонця, взагалі молодь, для того, щоб вони почувалися більш комфортніше в суспільстві, це саме батьки є головною проблемою? Ну, батьки не тільки, ще суспільство у нас не пристосоване сприймати таких дітей, ну, щоб вони, от, наприклад, працювали в кафе, чи там, наприклад, двірником замітали. Це діти дуже правильні, і їх можна заманути. Наприклад, якщо вона буде підмітати, його хтось покличе за угла, значить, повинен бути якийсь супровід. І ці діти підуть, вони можуть сісти в будь-яку машину, вони можуть взяти шоколадку, вони можуть піти. І тому така небезпека, щоб ці діти були, не наражалися на безпеку, тому батьки їх постійно відправляють в супроводі. Якби суспільство трошки сприймало їх по-іншому, сама то захищало, може, так. Може, діти самі пристосовуються до суспільства, і я тепер рахую, що суспільство повинно пристосуватися до того, що в нашому місті ще є хворі такі діти. І у нас, от, якщо от дітки, от я вам хотіла розказати, що починаючи от з ранньої, у нас є рання реабілітація, соціальна реабілітація, у нас дітки від 2 років до 18 в нашому центрі, і нас надаються різні послуги різними викладачами, і ми от працюємо, дивимося, як краще підійти до кожної дитини. От в нас і фізична реабілітація, і трудова є. От ви знаєте, що музика, таке, ви говорили, дуже їм подобається. Ми, коли проводяться свята, всі ми з дітками танцюємо, співаємо. От не Новий рік, і 8 березня. І вони, коли в нас є і праця, і малювання, ми коли малюємо тими пальчиками, тими робимо якусь аплікацію. І вже коли приходять батьки, ми їм даруємо той виріб, що вони роблять, то дуже задоволені батьки, бо казали, якщо вони сиділи от в стінах чотирьох, ніде не ходили, то вони заохоченням приходять сюди дітки, займаються фізкультурою. От в нас є і тренажери, велотренажери, бігова доріжка. Приходять, займаються дітками фізично теж. І масаж роблять їм. І вони це сприймають, ну, звичайно, не всім, а кому потрібно. Кому лікар написав, то і дітки розвиваються і фізично, і розумово. І ці дітки, сонячні діти, вони більш, в них інфекції, вони схильні, низька опірність в них до інфекцій. От вони схильні до респіраторних захворювань, і дуже в них є порушення зору. От, і таких людей може от, при виконанні, наприклад, вони запам'ятовують, тільки класифікують окремі, от, наприклад, предмети. Можуть показувати окремі, от, наприклад, ви хочете, щоб вони і зорово, і слухово, вони так не можуть. Вони тільки конкретно, от, наприклад, треба запам'ятати відповідну картинку. Чи, наприклад, ми, коли складаємо план роботи з ними, ми, наприклад, дивимось те, що, наприклад, в них не розвине там увага, пам'ять, мислення. Ми маємо підібрати такий, скласти так програму, щоб дитинку розвивати в цьому процесі. І батьки повинні звернути увагу, більшість, що такі дітки, так як я казала, вони лагідні, турботливі. Але що треба в родині зробити для того, щоб от була оця потрібна адаптація і соціалізація, щоб ну, от той страх залишити там, да, дитину, або вірити в те, що вона не впорається, щоб його не було. Це взагалі потрібно? Так, це потрібно. Це коли народжується в сім'ї дитина, цю маму повинні підтримати всі. І чоловік, і мама, і батьки, працювати. І рідня. Да, і допомогти працювати з мамою. Мама повинна брати дитину за руку, йти в парк, виходити в місто, йти на ці самі качелі, каруселі. Вона повинна бути в суспільстві. Коли дитина з самого дитинства звикне бути серед людей, вона буде така сама, як всі. Якщо дитину тримати в ізоляції, звичайно, і діти будуть відсторонюватись, і вона буде сама відсторонюватись від звичайних дітей.
Дякую, пані Антоніно. У нас хочу звернути увагу на Фейсбук. У нас тут є коментар. Пані Алла запитує, я так зрозуміла, що більш-менш питання соціалізації вирішується в обласному центрі. А яка ситуація в районах? Як там організована робота з сонячними дітьми та їхніми батьками? Ну, наскільки я знаю, що в області департамент соціального захисту також має, я не пам'ятаю, центр. Вже 14 чи 16 центрів, і також займаються з цими дітьми. Там є в кожному центрі є автобус, які звозять з сіл, звозять в районні центри, і цими дітьми обов'язково займаються. Якщо вони по місту, з якого це району телефонують? Це пишуть у Фейсбуці, на жаль, тут не скажу. І в Волочиську є, я знаю, і в Ізяславі, і в Шепетівці. Дуже гарний центр є в Нітішині. Так що це в кожному районному центрі є такий центр реабілітації для дітей-інвалідів. Там вони приїжджали. Так. От ми обмінюємося досвідом з ними, ми знаємо, що такі центри є. Єдине, якщо в селах немає, то цих дітей довозять в цей центр. Дуже гарний центр є в Волочиську. А от дуже хотілося б запитати, досвіду в нашій області і фахівців вистачає? Я, наприклад, коли відкривала оцей центр, я ж спочатку працювала в школі життя. Ольга тільки моя народилася, ми поступово, починаючи з дитячого садка, а потім експериментальні класи, пізніше школа життя, немає в нас такого досвіду, тому нам приходилося їхати за кордон. Ми їхали в Прибалтику, в основному ми прийняли прибалтійський досвід. Дуже гарний досвід є в Ізраїлі. Ну, це була така можливість, я писала проекти, я вигравала гранти, дуже була настирлива, бо дуже хотілося, щоб дитина жила і прожила оце коротке життя дуже в гармонійних умовах. Виходить, що навчання, адаптація – це все внутрішня проблема родини. Так, і я би дуже хотіла, щоб батьки не чекали, наприклад, що їм щось дадуть, що в центрі щось їм обов'язково хтось должен. Ні, приєднуйтесь до цього центру, допомагайте вчителям, допомагайте самі собі, навчайтеся, закріпляйте ці всі знання вдома, і тоді буде результат. Якщо тільки в їхньому центрі чи в моєму, результату не буде. Ті батьки, які займаються своїми дітьми, ми бачимо дуже великі результати. Так. З цими дітьми можна їхати в поїздку, вони є самостійними, вони самі себе обслуговують. Ті діти, які батьки привели з центру і закрили, і там дитина сама по собі, немає результату зовсім ноль. Тому хотілося б звернути увагу навіть тих батьків, які не мають, які живуть по селах і не мають. Відкривайте інтернети, дивіться, читайте. Зараз дуже багато методик є. Приїжджайте до нас в Хмельницький. Ми нікому не відмовляємо, ми показуємо все. Тому що в нас є показовий центр. І наш центр – це єдиний центр, який був першим відкритий в Україні. Да. Вже 16 років центр «Школа життя». Ми самі перші відкрились на Україні, і вже до нас приїжджали дуже багато теж, досвідом ділилися. І в нас дуже гарні педагоги, ми займаємося з різними діточками, з різними нозологіями. І от корекційні заходи передбачають от, з тими дітками сонячними, я ще вертаюся, виховання психомоторних навичок, корекцію мовленевих реакцій. Я вас проб'ю, у нас ще є декілька хвилин, але я хотіла б все ж таки повернутися. У нас сьогодні тема соціальна адаптація саме молоді, саме от підлітки, так, вже старші після 18 років. Що сьогодні потрібно зробити, аби дати цій молоді шанс, так? Що би ви порадили, от саме ви, пані Антоніна, як мама, яка виховала свою доньку, які поради ви сьогодні дали, аби кожна сонячна дитина, людина мала шанс? Я би хотіла звернутися до тих батьків, які ще не знають, що в місті Хмельницькому є такий центр реабілітації, як «Школа життя» і «Родини затишок». Не сидіть в своїх квартирах. Приходьте до нас в центр, адаптуйте своїх дітей, адже діти, які приходять в цей центр, вони зовсім стають іншими. До нас приїздять артисти. І з філармонії, і з інших міст. Ми цих дітей водимо в театр, в кіно, ми водимо їх по місту, ми водимо їх в магазини. Якщо мама боїться, наприклад, не піде своєю дитиною в філармонію, то ми вільно беремо, наприклад, 20-30 дітей, ми ведемо їх, ми адаптуємо. І ці люди, які сидять, дивляться концертну програму, вони сприймають нас як звичайних здорових людей. Пані Валентино, а за межами центру? За межами центру ми також їх возимо. Я вже вам розказувала, ми возили їх. Я не про те. Ага. Я просто дуже хочу зрозуміти і дати нашим глядачам відповідь на все ж таки. У молоді є шанс бути конкурентними, женитись, виходити заміж, знайти роботу? От я хочу від вас почути. На сьогодні молодь може сонячна
цього добитись? Якщо ні, то що ми маємо зробити? Ви знаєте, як повинні сьогодні бути спеціальні заклади, як ми бачили в Прибалтиці. Вони можуть жити разом, але під соціальним супровідом. Соціальний. Ми бачили, що був такий гуртожиток, де живе дві особи, там є мікроволновка, все, є соціальний супровід, який є над зрачами, над цими дітьми. Самих в квартирі двох сонячних дітей залишити фактично неможливо. Тому що є електроенергія, є вода, є світло, є... І дуже багато ще треба працювати над тим, щоб скласти оці комфортні умови для наших дітей. Дякую, пані Антоніна, пані Вікторія, за те, що сьогодні приділили нам час. Нашим телеглядачам я дякую за увагу. Завтра о 19:20 у цій студії побачимось у темі дня. А на сьогодні це все. І давайте будемо толерантними до тих, хто нас оточує.